Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за даровані можливості для нас славити ім'я Господа, перебувати перед Словом Його, слухати, навчатись, тому що ми живемо, як хтось виразився, останні дні останнього часу. Хоча є така оговорка, що світ, земля ще буде існувати більш тисячі років, тому що так написано, що ще буде Господь церквою своєю на землі і буде тисячолітнє царство. Хай Господь благословить нас, я ще хочу разом з вами порозсуждати сьогодні над Словом Божим, щоб нам іще більше поглянути на себе, поглянути на свої способності, що ми і для чого на що способні, щоб нам зрозуміти правильно, і це останні дні особливо звернути увагу на те, щоб придбати серце мудре, серце мудре. А серце мудре, мудре, як ті діви, вони були світильниками горящими і сосудами, наповненими маслом. Хай Господь допоможе нам. І перше місце, яке я хочу зачитати разом з вами, це буде книга Псалтир, 18-й псалом, із 8-го вірша. І до кінця прочитаємо ці слова. Написано так. «Закон Господа совершен, укрепляє душу, откровення Господа верны, умудряют простых, повеления Господа праведны, веселят сердце, заповедь Господа светла, просвещает очи. Страх Господень чист, пребывает вовек, суды Господни истина, все праведны, они вожделение золота, и даже множество золота чисто, слаще меда и капель сота. И раб твой охраняется ими, и в соблюдении их великая награда. Кто усмотрит погрешности свои, от тайных моих очисти меня, и от умышленных удержи раба твоего, чтобы не возобладали мною. Тогда я буду непорочен и чист от великого развращения, да будут слова уст моих и помышления сердца моего благоугодны пред Тобою, Господи, твердыня моя и избавитель мой». Звичайно, тут в перших словах, як я прочитав, звертається увага на закон Божий, на суди Божі, на заповіді Божі, як вони восхваляються, як вони тут восхваляються, возвищаються. І каже, суди твої, то дорожче, краще всякого золота, множества золота, вони слаще меда і капель сота. І такі слова, що каже, раб твой, охраняється ими. І як то можна бути знаходитися під оградою їх, а в тому, що ісполнення їх, каже, велика награда. Яке блаженство мати отой закон Божий, Слово Боже, у внутрішці своєї, в пам'яті своїй, щоб на всякому місці бути ісполнителями Слова Божого. І в цьому велика награда. Але я хочу звернути увагу більше на слова, на 13 і 14 вірш, які говориться, і я вже говорив ці слова, пам'ятаю, в проповіді, але ще раз хочу поговорити разом з вами. От тайних моїх очисті мене, і от умишлених удержи раба твоєго. Ви знаєте, це велика тайна. Велика тайна у цих словах.
щоб зрозуміти їх до кінця, одне прошу і разом з вами скажу: Господи, поможи нам урозуміти глибину слова Твого, Твоєї благодаті, яка заложена у цих словах. І Давид просить: якщо ти мене очистиш, якщо ти мене ізбавиш, не допустиш, то такі драгоценні слова: «Да будуть слова уст моїх і помишлення серця мого благоугодні пред Тобою, Господи, твердиня моя і збавитель мой». Яка велика увага звертається на уста, на помисли, ось там являти чистоту. Браття і сестри, якщо вона буде являтися, чистота в наших словах, які із серця ісходять, на наші помисли, які в нас є, то це велика святость і чистота перед лицем Господнім. Ну, ви знаєте, що ми не завжди знаємо, що в нас є і що живе в нас. І я хочу на прикладах Священного Писання сьогодні з вами трошки поговорити про це. Чи завжди знаємо ми, що живе у нашому серці, і від чого нам треба ізбавитися, як Давид каже: «От тайних моїх очисти мене». Часто ми, ну, чуємо, що тайне – це те, що я, може, десь забувся, десь згрішив, десь сказав, десь подумав, ну і забувся. Ото тайне, і от тих тайних ізбав, очисти мене. Ну, ви знаєте, що от візьмемо апостола Петра. Коли я вже не буду читати, бачу, час спішить. От дивіться, коли Христос відкрив про страдання свої, відкрив, що йому належить пострадати, буде преданим і убито, в третій день воскресне. А Петро став говорити про те, що я ніколи не відречусь від тебе. А Христос сказав: всі ви соблазнитеся про мене у цю ніч, у цю ж ніч. І він став дуже утверждати то, що він не отречеться, а хоча б ми з тобою і в темницю, і на смерть, я не соблазнюсь. І не знав він навіть того, я так розумію, бо якби він знав, що в нього страх є внутрі якийсь, страх перед служанкою, страх перед тими словами, які задали йому питання, сказали: «Та ти ж з ним був». І він навіть божився і клявся: «Не знаю того чоловіка». Він не знав, що в нього серці є, дорогі мої брати і сестри, і не міг розуміти, що то таке станеться. Ну, така велика готовність: «Піду за тобою, на смерть готовий, все». А прийшов момент, і так небагато часу, і те, що було внутрі, те, що було в ньому, то воно так скоро проявилося і відкрилося, і він побачив. І коли заспівав той півень, про якого говорив Христос, що ще не заспіває півень, а ти трижди отречешся від мене, і вийшов, горко заплакав. Не знав, не розумів, що в нього є те, ще живе воно, і мучить його душу. Але Господь, віримо, що його і збавив від того. І він, оте померло все неугодне, коли він зустрів його на березі озера і тричі задавав йому питання: «Чи ти любиш мене?» А в його сльози на очах, а він казав: «Ти знаєш все, що я люблю тебе». Ось там проявилося вже те, що він ізбавився від того страху. І коли встав на проповідь, то казав: «Ви руками беззаконних його убили, але він, Бог, воскресив його із мертвих, чому ми свідки». Дорогі, хай Господь благословить. Я говорю це з тим, щоб ми знали, як навіть молитися, щоб ми розуміли те, що от тайних моїх очисти мене, щоб ніякої нечистоти не осталося в серці, браття і сестри, ніяких помислів,
І тоді, знаєте, от дивіться, як часто ми чуємо, хтось підійшов і говорить, от подивись, який він. Який він та і те, і те зробив, і так займається. І ми так скоро можемо приймати це, а не знаємо, що може відійшов той самий чоловік до другого і каже вже на тебе. І від цього нам треба ізбавлятися, браті і сестри, і буде чистота являтися в церкві, в серцях наших, і в нашій внутрішності, в нашому розумінні. І ще один момент я хотів би нагадати за Єзекію. Це муж Божий, це цар, який так багато зробив праведно, який очистив Ізраїля, який навернувся сам і навернув Ізраїля до Бога, з яким ішов, він велике уповання мав на Бога і великі перемоги робив. Але ж прийшов момент, заболів, написано Єзекія, смертельно, і став кликати до Бога, і Бог його почув. І коли він відвернувся до стіни і став просити, згадай діла, згадай, що я ходив в страхи перед тобою, і Господь додав йому 15 років життя. І що сталося? Я зачитаю таке слово. В книзі пророка Ісаїї, де говориться ось такі слова. І сказав Ісаїя Єзекії, вислушай слово Господа Саваофа. Вот прийдуть дні, и все, что есть в доме твоем, и что собрали отцы твои до сего дня, будет унесено в Вавилон. Ничего не останется, говорит Господь. И возьмут и сыновей твои, которые произойдут от тебя, которых ты родишь, и они будут евнухами во дворце царя Вавилонского. И сказал Езекия Исаии, благо слово Господнє, котрий ти ізрек, тому що присовокупіл он мир і благополуччя прибуде в одні мої. Браті і сестри, не знав, я так говорю і так розумію, що не знав Єзекія, навіть не зрозумів, що йому робити у той час, коли він виздоровів, а цар Вавилонський послав послів з письмом поздоровити, що він був. І він дали навіть у тому письмі, було такий повод хороший, бо він каже, ібо слышав, що он був болен і виздоровів. І замість того, щоб похвалитися Богом, прославити Господа, показати велич святого Ізраїлєва, що він був смертельно хворий, але Бог його уздоровив і дарував йому дні житті і назначив, і він став показувати все багатство своє і каже, не осталося нічого, щоб ті посли не побачили. І не знав, що в серці його живе ота слава, щоб прославитися, побачити. Ото подивіться, яке я багатий, яке багатство в мені, яке багатство зібрали батьки. І почув слово, яке я прочитав, коли прийшов і відкрив йому пророк Ісаїя. Не знав, дорогі мої брати і сестри, що живе в його серці ось таке, яке повлекло за собою та таку велику розруху для всього Ізраїля. Прийде час, і все те буде унесено в Вавилон. А він остався задоволений тим, благополуччя в дні мої, а те, що буде після мене, то це не важно. Браті і сестри, чогось є так написано, що благословення розпространяється на батьків до тисячі родів.
Як то нам треба, браті і сестри, жити святим життям перед лицем Господнім, щоб отримати милость від Господа, щоб бачити насліддя своє, що воно є благословенне, і благословення приобретається на таке возвищеність, на таке, ну, здається, безпреділа. Бог згадає завжди, хоч жіння твоє і благодать, яку ти ціниш, якою живеш і якою ісполняєш Слово Боже. От тайних моїх очисти мене, браті і сестри, щоб не знайшлося отих тайних у наших серцях. Подивіться, от простий приклад. Ну, здається, і нормально все, життя проходить, але десь хтось сказав якесь недобре слово, і ти почув його, і вдруг тебе возбуждається внутрішність, і виплескує просто те зло, якась ненависть. Ну, ти знав, що воно в тебе там є? Мабуть, не знав. А може воно не раз уже проявляється, а ти смирився з тим. Дорогі мої, от тайних моїх, ось ізбав мене, очисти мене. Хай Дух Святий в сьогоднішньому собранні нам дасть зрозуміти, що значить от тайних моїх освободи мене. Ви знаєте, хочу перейти до другого. Хай Господь благословить. І де я читав, і от умишлених удержи раба твого. І що таке умишлений? Значить, він як-то запланований, правда? Це умишлено, ти розумієш, що робиш гріх, але робиш гріх, правда? І я зачитаю Слово Боже, це друга книга Паралипоменон, 26 розділ із 15 вірша і до 20-го. «И сделал он в Иерусалиме искусно придуманные машины, чтобы они находились на башнях и на углах для метания стрел и больших камней. И пронеслось имя его далеко, потому что дивно оградил себя и сделался силен. Но когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его». И он сделался преступником пред Богом, пред Господом Богом своим, ибо вошел в храм Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадильном. И пошел за ним Азария священник, и с ним 80 священников Господних, людей отличных. И воспротивились Озии царю и сказали ему, не тебе, Озия, кадить Господу. Это дело священников, сынов Аароновых, посвященных для кождения. Выйди из святилища, ибо ты поступил беззаконно, и не будет тебе это в честь у Господа Бога. И разгневался Озия, а в руке у него кадильница для кождения. И когда разгневался он на священников, проказа явилась на челе его пред лицом священников в доме Господнем у алтаря кадильного. И взглянул на него Азария, первосвященник и все священники, и вот у него проказа на челе его. И понуждали его выйти оттуда, да и сам он спешил удалиться, так как поразил его Господь. Братья и сестры, это умышленный грех. Він знав, що то не його справа іти в храм з кадильницею і кадити там. Мабуть, не знав, що в нього гордость живе. І откуда явилась, став сильний. Бог благословив. І це теж благочестивий цар був в Ізраїлі. Був в Ізраїлі. І Бог йому дав мудрость. Дав розуміння, все те, що він сотворив, зробився сильним, це Бог оградив, але він не воздав славу Богу. Але якщо я такий сильний, якщо Бог так уже зі мною близько,
Але ж тобі теж є черта, до чого ти можеш робити перед Богом, а що ти не можеш робити перед Богом. Але возгордилось серце і засліпило очі, взяв кадильницю, пішов кадити в храмі Божому. А в храмі Божому там є священники, левіти, для яких Бог повелів там оце куряння воскуряти і в славу вічного Господа Бога. І возгордилось серце на погибель його, сказано, дорогі мої, це умисно. Він же знав, що йому це не можна, але він зробив. От умисленних удержи раба твого, браті і сестри, без Бога і без Божої сили і влади його, ми не спроможні навіть себе удержати в тому, що ми розуміємо. І часом бувають такі моменти, що розумієш, доказуєш, говориш на основі Писання, а ні, серце настільки упорне, і десь та гордость або щось наповнить те серце, що б не говорив, іде на гріх, як проти рожна. Господи Боже, помилуй нас і научи нас, і от умишлених удержи раба свого. Хотів нагадати ще один момент, який стався з Саулом, коли Господь Бог послав його і сказав, що істреби Амаліка, тому що він воспрепятствував Ізраїлю, коли Ізраїль ішов в Канадську землю із Єгипта. І Господнє повеління було через Самуїла Саулу, і він собрав військо, пересчитав його і пішов на війну. І пішов, і переміг, і істребив їм Амаліка. Амаліка істребив, але ж Агага царя Амалекінського привів з собою. І скот, який Бог повелів все придати з заклятію, щоб нічого не осталося, воно нічого не чистого, чистого там не осталося, тому що вони воспротивилися Ізраїлю. Але давай, ну такі стада хороші, такі, ну, достойні, такі, ну, давай, ну, їх заберемо та принес для жертви Господу. Браття, дорогенькі і сестри, у цьому є в нас, для нас великий урок, і не тільки в тому, щоб нам ізбавитися от умисленого, але там великий гріх непослушання. Великий гріх непослушання, який так чітко виражений тут. І, здається, нема іншого прикладу кращого, як оцей приклад, дорогі. Хай Господь поможе нам розуміти, що якщо Бог повелів, що то вчинити, що то зробити, але ж і він знав про це, але умисно оставили той скот, оставили вроді в доброму направленні, в добрих наміреннях, ето для жертви Господу Богу твоєму, каже. Дорогі брати і сестри, але ж Господь сказав, що послушання лучше жертв, і туково внов. Послушання – ето найкраще і найбільше послушання Господу. І каже, навіть і так, як ти отверг повеління Господа, то Бог отверг тебе, щоб ти не був царем. Господи Боже мій, сохрани. Сохрани нас і не допусти, щоб нам розуміти, пізнавати і ізбавитися, щоб Господь не допустив до якого гріха. І щоб всяке, що неугодне Богу в нашому серці, дорогі брати і сестри, щоб воно було, щоб очищене серце було, щоб там не було ніякого зла, щоб не було ніякої прихоті, про який сьогодні було говорено для нас, щоб нам там не було нічого нечистого, але щоб серце наше було храмом Святого Духа. Алілуя! Божій благодаті! Щоб там був жертвенник слави Богому, Божому Богу, щоб там були всі принадлежності для того, щоб воскуряти фімімам Божий во внутрості, хвалити ім'я живого Бога. А серце, тому каже, серце чистоє, сотворив мені Боже, і дух правий обновив внутрі мене. Алілуя!
О Господи, поможи нам ізбавитися, очиститися від всяких тайних, щоб там не було нічого, щоб наша була душа світла, алілуя, перед Богом, і благодать Божа обітала в нашому серці і радость Святого Духа. Дорогі мої брати і сестри, як часто проявляється і в нас ота нечистота, і воно як живе у той світ, якщо воно живе, яке Бог явно сказав, і ми знаємо про це, відділіться від світу, не прикасайтесь до нечистого, і я кажу, тоді прийму вас, і буду вашим Богом, алілуя, а ви будете моїми синами щирими, говорить Господь. Хіба ми не знаємо? Хіба ми не розуміємо, браті і сестри? Але чогось воно побіждає і стає солодшим там, в серці нашому воно живе. А якщо воно живе, то воно починає виходити наверх. І чому іноді ми слухаємо якусь музику непристойну? Навіть ось тут фонограми подають, що тут. Чому воно відбувається? Чому відбувається клевета? Чому наговори? Чому нечистий з уст наших виходить? Чому? Дорогі мої, от тайних моїх очисти мене, тому що це не украсить душу твою, за це не похвалить тебе Господь, але суд Божий граде. О Боже, помилуй нас, помилуй нас. Ви знаєте, часом дивлюся, то один колір волос, то другий. Чи не проти Писання ми йдемо? Чи ми не знаємо, що Бог сотворив нас такими, якими должно бути, браті і сестри? І чому проявляється навіть така дерзость, де наблюдається, що навіть з накрашеними ногтями простягають руку, чаші беруть? О, Господи Боже мой! О, Боже, помилуй нас! Яви благодать свою, Боже мой! А хіба не то, що навіть десь підеш в магазині, дивишся, де ж там християнський образ житті? Де ж там християнський облік? Там далеко близько немає. Ето не свята тьма. А хіба ми не знаємо, що ми повинні являти свят істини Божої? Хіба ми не розуміємо? Браті і сестри, сьогодні хай Дух Святий торкнеться благодаттю Господньою, щоб нам урозуміти і познати от тайних моїх очисти мене, і от умишлених них удержи раба свого. Хай Господь допоможе нам. Я буду закінчувати, бо бачу 12 вже годин. Але розмишляємо над цим. Прочитайте ще вдома цей вірш, ці вірші. Це місце Писання. І не огорчайте Святого Духа. Хай Господь сам поможе нам і скріпить наші серця. Ми будемо приходити до закінчення.